Як зараз, власне кажучи, є якісь поштовхи на Львівщині, зокрема, у будівництві нових спорткомплексів? Ти так розумієш? Так, пане Роман, до вас. Всім доброго вечора. Як зазначив Юрій Іванович, є амбіції відносно вихованців, представників Львівщини. Ми розуміємо вартість спорту вищих досягнень і, зокрема, цю компоненту, яка називається матеріально-технічна база, на Львівщині впродовж останніх 2-3 років активно працює обласна комплексна програма. Разом з тим, в рамках цієї програми йде будівництво мультифункціональних майданчиків, тому їх важко адаптувати під конкретну там, зимову олімпіаду чи літню олімпіаду, оскільки вони більше спрямовані на масову охопленість. І, власне, цього року і минулого року 78-80% таких майданчиків вони в районах Львівської області, в сільській місцевості, там, де дітям це дуже потрібно, бо окрім... Є розвиток, є позитивна динаміка. 88 – це кількість об'єктів, яка зреалізована цього року, минулого року 92. Тобто ми бачимо, що в цьому напрямку область відпрацьовує на всі 100%. Разом з тим, коли ми говоримо про потужні бази, бази олімпійської підготовки, він каже, що це Тисовець, це бази, які розміщені на території Івано-Франківської області. Їхній стан, як мінімум, сьогодні він є незадовільний. І єдиний вихід, напевно, щоб створити умови для бізнесу, який буде вмотивований туди інвестувати. Оскільки держава, не в стані, як мінімум, держава воююча, дозволити собі вливати шалені кошти в створення такої великої глобальної інфраструктури, яка би могла на себе заробляти, оскільки, якщо ми говоримо про об'єкти гірськолижної інфраструктури, ми чітко розуміємо, що окрім спорту, там можуть відбуватися просто катання, і це дуже яскравий приклад на ситуацію з Буковелем, де будують біатлонне стрільбище –